Армія РФ протягом доби 75 разів обстріляла Херсонщину, за даними ОВА, гатили по місту та області. Через обстріл вчора в день загинуло 2 людини, 25 отримали поранення. Обстрілювали і Харківську та Дніпропетровську області, є поранені та пошкодження. Україна під загрозою. Про це попереджають в оперативному командуванні «Південь». Зберігається високий рівень ракетної загрози з Чорного моря, оскільки російські окупанти переформатували корабельне угрупування. Як повідомляють військові, частина корабельного складу заведена в пункти базування. Водночас на бойове чергування в Чорному морі виведено 2 надводних ракетоносії. Загальний залп калібрів може сягати 16. Міністр оборони Олексій Резніков сподівається, що українські пілоти зможуть освоїти західні літаки F-16 не за 6 місяців, як передбачено, а швидше. Він навів приклади із системами ППО «Петріот», коли стандартний час підготовки екіпажу становить 10 місяців, українські ж військові навчилися за 10 тижнів. Відомо, що навчати українських пілотів будуть спеціалісти з Нідерландів та Данії за спільним планом. Землю накриє затяжна магнітна буря, яка триватиме з 18 до 24 червня. Про це повідомляють вчені Центру прогнозування космічної погоди Національного агентства океанографічних та атмосферних досліджень США. Найнебезпечнішим днем цього періоду стане 20 червня. У цей день активність коливань буде найвищою. Тож фахівці рекомендують метеозалежним людям мати із собою ліки від головного болю та втриматись від навантажень.